начальник головного управління поліції у Львівській області. Прошу, Олександр Шляховський. За минулу добу на території області надійшло 8 тисяч звернень, які опрацювала Національна поліція. Всі ці звернення стосувалися інформаційного характеру та надання інформації щодо підозрілих осіб. Дані звернення перевірялися, є напрацювання. Загалом на території області порядок Національна поліція забезпечує, надзвичайних подій не трапилось.